Всім привіт, друзі. Щука майже 80 см, але зверніть увагу на характерні рани. Це її ловила інша щука. Був якийсь у них конфлікт, чи не знаю що. Ось так воно все це діло виглядає. Тобто 80-сантиметрова рибина побувала в пащі іншої рибини. Це свідчить про дуже непростий щучий характер. Інколи вони нервують, можливо, ділять територію або ще щось. Не знаю, що відбувається, але риба ця побувала в гарному конфлікті з іншою мамкою.